та лідер руху «Традиції порядок» Богдан Ходаковський. Добре. Вітаємо їх і найближчим часом говоримо про таке. Україна закриває кордони для іноземних громадян. Секретар РНБО Данілов заявив, що Сергій Сивохо висловив позицію як громадянин України. Офіс президента посилив контроль для відвідувачів. В результаті підписання домовленостей у Мінську буде створено консультаційну раду з вирішення політичних питань мирного врегулювання на Донбасі. До її складу увійдуть представники України та невизнаної ЛДНР, а право дорадчого голосу матимуть представники ОБСЄ, Німеччини, Франції та Росії. Про це повідомляють «Дзеркало Тижня» з посилання на документи співрозмовника у переговорній групі. Основне завдання ради – це діалог, консультації, пропозиції і правові рішення щодо врегулювання конфлікту. Серед найважливіших заходів – це проведення виборів в окремих районах Донецької та Луганської областей України. Після цього, як інформацію оприлюднили ЗМІ, до журналістів вийшов глава Офісу президента Андрій Єрмак і розповів деталі домовленостей. Протягом всіх років єдиними представниками, які були присутні разом з Україною, ОБСЄ та Росією, в статусі спостерігачів це були представники знову так званих ОРДЛО. Тобто українські громадяни, які вимушено сьогодні проживають на території, яка контролюється українським урядом, зовсім були позбавлені права мати свій голос і теж висловлювати свою позицію з цих питань. І як це було, і це було відкрито, ми говорили про це і в Парижі, ми говорили про це на Мюнхенській конференції, що це є недопустимо, неприпустимо, і що це є, не відповідає нашим інтересам. Тому на останній зустрічі в Мінську учасники тристоронньої контактної групи заявили про необхідність створення консультативної ради, яка створюється в політичній підгрупі, тому що в тристоронній контактній групі є декілька підгруп: політична, група з питань безпеки, економічна група, гуманітарна. Так от, в складі політичної підгрупи заявлено про необхідність створення цієї ради як дорадчого органу, який може розглядати питання, які узгоджені в пакеті мінських домовленостей, і давати свої пропозиції, які можуть бути використані або не використані в роботі політичної підгрупи. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Ну і нагадую, що політика телеканалу полягає в тому, щоб ви визначалися об'єктивно, то ми для того завжди даємо гостей в студію, які мають різні точки зору. Тобто сьогодні присутній представник, скажімо, лівої ідеології пан Павло і представник правої ідеології, консерватор пан Богдан. І, власне, якщо вони навіть і суперечка в них буде, то мусимо визнавати, що кожна точка зору має шануватися і, врешті-решт, вам, глядачам, визначати свою точку зору, власне. А зараз ми переходимо до обговорення. Єдине, що хочу сказати, що відповідь на якраз заяву пана Єрмака, от буквально щойно мені тільки роздрукували, появилася заява фракції «Слуга народу», фракції, тобто Микита Потураєв її зачитав, і, власне, в цій заяві, ну, крім стандартних там, що стурбованість, а що це за новий орган і тому подібне, що притягнути до відповідальності, що узурпація влади. Ну, давайте таким чином. Зараз ми будемо це все в процесі обговорювати, але ваша точка зору. Чи вже настільки виснажили, пане Павле, настільки виснажені можливості такого обговорення в форматі мінських домовленостей, що треба створити новий орган, де буде 10 чоловік
від України, і відповідно ви знаєте 10 чоловік представників так званих ОРДЛО. Передусім, ми, звісно, вітаємо будь-які ініціативи, які спрямовані на те, щоб в Україні нарешті запанував мир, і за те, щоб ми почали всі разом будувати суб'єктну сильну Україну, яку будуть поважати в світі не через те, що ми створюємо всім флопіт, а через те, що ми будемо рухатися до топ-20 найбільш розвинутих держав світу, а також тут просто люди будуть гарно якісно жити. Разом з цим треба зауважити, що, мабуть, доречно було б створювати різноманітні контактні групи ще в 2014 році, не розганяти їх, а робити з тими людьми, для яких Україна – це важлива цінність, і Конституція України – це не просто якийсь папірець, хоч вони можуть мати якісь інші бачення і помилятися, або навпаки на чомусь настоювати, і не забувати про ці інституції, які мають працювати заради миру і заради спокою нашого в Україні. При цьому ще одне зауваження. Надзвичайно, знаєте, таке специфічне. Я слухав зараз дуже уважно Єрмака, а до цього читав цей текст. Я не зрозумів, що це за орган. Хтось разом з кимось, дорадчі при дорадчому, до чого, що є Мінська група. Ну, хай собі там працюють, там є мандати від цих самопроголошених поліцій, так їх назвемо коректно, які під зовнішнім контролем знаходяться. І вони там щось обговорюють вже, боже, скільки років. Результат усього, ну, ми бачимо, дуже-дуже обмежений, миру немає, агресія не закінчилася, територіальної цілісності немає. Люди страждають, українці, які залишилися там. І тут, в Україні, ми страждаємо, бо війна нікому радості не приносить. І інша історія, що оцей, як ми бачимо, якийсь такий вчорашній інцидент з Сіохою, а сьогоднішня ця заява партії війни, це говорить, що то зоопарк, який позбирав на «Слугу народу», то кожен сам щось там собі кричить. Пане Павле, я хочу вас зауважити, бо ви кажете, що не знаєте, є в мене якраз роздруківка з телеграм-каналу пана експерта Руслана Бортніка. Так от, власне, що в Мінську фактично створена спеціальна структура для прямого діалогу між Україною і ОРДЛО. Завданням, відповідно, цієї структури стане випрацювання перехідного законодавства про вибори місцевих органів влади, амністія, особливості, статус регіону і так далі. І фактично виконується номінально, виконується вимога Російської Федерації, яка поставила до того, щоб успішно виконувалися Мінські угоди. Зараз, пане Богдане, я вам задам питання, але в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки в ефірі? Здравствуйте, я еще Солнечной звоню. Вот смотрите, президент, вы говорите, назвал наши отношения с Россией затянувшимся конфликтом, не военным положением, да? Ну раз так, может пора снять с нас вот эту обязаловку в качестве военных сборов? Мы и так из-за их нищенских зарплат платим эти военные сборы за всех везде, за всех предпринимателей мелких, за всех везде. Сколько можно, если у нас не военное положение официально? Дякую. Дякую вам за зауваження. Ну, тема військових зборів, по суті, бачите, навіть сам президент говорить зараз, що це не війна, а затяжний конфлікт. Але, пане Богдане, от я так сподіваюся, що у вас буде інша точка зору, бо тому що, коли ваш опонент Візаві назвав 2014-2015 рік, дійсно, тоді казали, що з терористами не розмовляють, є міжнародна дипломатична практика. Ну, зараз виникає одразу декілька думок. По-перше, да, ми бачимо тенденцію, відсутність якоїсь авторитету, єдиної точки зору в партії «Слуга народу». Вчора Сівоха створює платформу, сьогодні вже вони відхрещуються від нього, кажуть, це просто думка громадянина України. Єрмак ініціює цю групу, партія від цього відхрещується. Тобто немає ніякої стратегічної єдиної лінії. Я, в принципі, в корні не згоден з самою філософією цієї роботи. З самого початку потрібно було створити там, на окупованих територіях, якусь силу проукраїнську, яка мала бути нашою проукраїнською опозицією, і ми б з нею були перемовили стосовно цих окупованих територій. Так завжди роблять, коли відбувається якась деокупація чи інші військові конфлікти. Створюється певна сторона, яка має ці повноваження. У нас за цей час, до сих пір, із десятків тисяч біженців проукраїнських, які покинули територію окуповані, до сих пір не створено ніякої сили організованої, яка могла б відігравати там роль. Ну, ось така в мене точка зору на ці події. А зараз, ну, в принципі, продовжуючи тенденцію роботи «Слуги народу», ми можемо сказати, що в них нічого не вийде. Знову в них нічого не вийде. Не мирна ініціатива, не військова ініціатива, ніяка. Пане Павле, але мені здається, що в інтересах України зупинити... Пане Богдане, в інтересах України зупинити цей конфлікт. Мені здається, що продовження війни – це якби антиукраїнське. Інтерес України – зупинити конфлікти на вигідних для нас умовах.
Ось і все. Тому що, дивіться, ми маємо вести діалог з певними, там, наприклад, з громадянами, да, окупованих територій, але ми маємо давати десятикратну відсіч на будь-які, наприклад, зазіхання військові в нашу сторону. Тобто має бути отака комбінована робота. Нам не потрібно дивитись там на що скажуть американці, французи, що скаже ОБСЄ. Ми вправі там з тими територіями і з тими людьми, які там живуть, робити, спілкуватись, налагоджувати будь-яку комунікацію. Ми вправі. Але ми маємо показувати силу, а не здавати КПП, на щастя, біля населеного пункту і наступний день робити платформу примирення, в результаті створювати внутрішній конфлікт черговий. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрий вечір, студія, пенсіонер Юрій з Краснодона. От, мені що хочеться сказати? От, мені подобається за життя все це. Не треба от цих от воїнственних цих. От у мене родственники в Херсоні живуть, в Черкасах, у мене друг в Одесі живе. В Павлограді у нас родственники. От, я буваю емоціональний, извините мене за це. Ну просто треба вже як-то і людей, щоб всіх піднімати людей, щоб вони к нам їхали, щоб ми туди їхали. Я вже родственників 6 років не бачив. І прекращати цю війну. Дякую. От, власне, ми говорили з вами на ту тему, що вчора відбулася ця вся така ганебна ситуація з презентацією платформи, національної платформи примирення. Пане Сивохо, я особисто знаю просто пана Сергія, і я знаю, що він сам родом з Донецька, і в нього двоє, тато і мама, їм по 92 роки, він не може 6 років їх провідати. І з іншого боку, коли там немає політиків, бо політики, ну, скажімо так, вони дискредитували себе в цих мінських перемовинах. Якщо немає політики, якщо там дійсно будуть якісь там, ймовірно, моральні авторитети, хоч зараз їх з ними теж сутужно. Може, це якраз і є народна дипломатія, от чоловік з непідконтрольної території дзвонить з Краснодона. Ну, вони ж теж втомилися, 6-й рік люди в підвалах. Ну, вітаємо всіх людей, які чують нас, в тому числі, поки що, на жаль, тимчасово на непідконтрольних центральній українській владі територіях. І тут ми бачимо одразу там цим дзвінком, як людям от хочеться висловитися, хоча б щоб їх почули. Не кажучи вже про те, щоб їздити, ну що значить гості? Ми таке ніби це КНДР, значить, Південна Корея, і між ними там такий шторм відбувся, що не можуть достукатися один до одного. Ну у нас це простіше. Але в чому проблема? Це видно по інциденту сьогоднішньому, по цій авантюрі, як я її назвав, про цю заяву, і про інцидент вчорашній Сивохою. Про те, що, на жаль, в Україні публічна політика, незважаючи на те, що демагоги і популісти виграють вибори, її немає. І вже давно немає. Ну, давайте ми... це чому важливо? Що треба 2014 року було пояснити і зробити декілька публічних планів, яким чином ми відновлюємо єдність, підкреслю, навіть на території. Єдність українського громадянства, єдність людей. І тоді буде простіше пояснювати, чому люди, на жаль, не можуть їздити один до одного. І тоді люди не будуть мати ілюзії з приводу популістичних демагогів, такі, як в партії, про яку згадав шановний наш глядач. Ну, власне, я так зачитаю цитату, пане Богдане, що з заяви, зачитаної Микитою Потураєвим. У зв'язку з цим ми звертаємося до президента України Зеленського щодо необхідності в умовах суперечливої громадської реакції на останні мінські ініціативи, надання доручення представникам України в тристоронній контактній групі і усім переговірникам повернутися в рамки законодавства України та не допустити реалізації оприлюднених рішень щодо створення консультативної групи у спосіб і формах, які не знаходять підтримку народу України, протирічить діючому законодавству та національним інтересам. Ви розумієте, це ж віє, скажімо так, якимось натяком на те, що буцімто, коли Єрмак, а він уповноважений президент навіть на дипломатичних переговорах на міжнародному рівні. Ну, цікаво, президент не знав про ці дії Єрмака, він з ним не проконсультувався до цього. Як? Я думаю, якщо що він президент радник? Обов'язково про це знав. Добре, Дмитро Козак, якщо вони домовилися, Дмитро Козак теж наш українець, він, ви знаєте, з Кіровоградського спецназу, він заступник адміністрації президента Путіна. Якщо вони домовилися і навіть, бачите, перед самі навіть міністерство створили вже без того слова окуповані території, без того дратівливо. Тобто вони хочуть навіть змінити ряд понять. Вони сказали реінтеграції Донбасу. Ну яким чином тоді, якщо не пускають простих людей, починаються такі, перепрошую, ревнощі? А можливо, ні, можливо, це так, як було з Арахамією, що вони роблять вкиди для того, щоб вивчити реакцію. Вивчити реакцію громадськості, так, да, безумовно.
Ну, я ще раз, я дуже сильно, от, знаєте, в такому глухому куті стосовно цієї ситуації. Нам обіцяв Зеленський перед виборами, що якраз комунікація – це буде те, що якісно їх відрізняє. В результаті ми бачимо, що всередині самої партії комунікації немає. Вони продовжують цю гру в поганих бояр, ніби Зеленський поза цим процесом. Але ще... Зеленський підозріло мовчить. Тобто вони діють однією рукою, діють іншою. Да, Зеленський мовчить, тому що це Цуцуанг, розумієте? Будь-який крок. Будь-який крок. Він викликає негативну реакцію. Але вже якщо вибрав якусь лінію, то ти вже маєш по ній йти, незважаючи на цей негатив. Вони, от, бачите, побоюються патріотичної спільноти. Тим паче, після вчорашнього інциденту вони готові від своїх відхрещуватися для того, щоб не попасти в опалу громадки. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Це дід Михайло, Харківська область. Мені би хотілося спросити у пана Кацаби. Уже давним-давно пора було зробити платформу примирення прямо у вас в студії. Уже давно було назначити телемости. Ми могли б знати, що їх не устраює. Вони могли знати, що нас не устраює. І ми б знали, за чого цей конфлікт. Наша влада чому скриває все це? Да потому что она этого боится, и многие из нас боятся услышать правду оттуда. Потому что даже прикрывают, называют это войной с Россией. Потому что есть Гаагский трибунал, который может спросить за применение армии против своего народа. И поэтому всячески народ... Даже пленных нет среди этих кобылов. Кого ж мы будем менять, ни до кого. Если мы говорим, что мы воюем с Россией. Или мы так плохо воюем, что российские никто не попадает. Надо платформу создавать здесь, в наших сердцах, в наших... Есть техника, позволяет обговорить и расспросить все, абсолютно все. Даже я по телефону вот звоню туда и знаю, узнаю. И брат у меня в Крыму, он, кстати, крымский татарин, у меня у него отец. И знаю, как там люди живут. Говорите, рассказывайте, как там живут, как здесь живут, как оккупанты о них заботятся, как о нас наша влада заботится. Надо правду не бояться рассказывать, потому что за правду... Все-таки, дякую. Я вам дякую, але ви знаєте, коли вчора якраз дуже показово, коли була ця презентація платформи, і на платформі ми могли всі виступити. Там були всі групи, скажімо, там і провладні, і опозиційні. Але бачите, замість цього виступу вийшло... У нас прем'єром на помогу. То, що... Ні, ну, значить, більше, не запросили. У мене було прохання. Ви розумієте, здається, дід Михайло казали, ви розумієте, я хотів би сказати, що в мене ще кримінальна справа стара не закінчилася. Ще он вівторок мав бути суд в Коломиї. Тому, знаєте, робити в студіях, ми знаємо, коли були спроби в форматі народної дипломатії, народного такого національного діалогу, пробували робити телемости, хоча б тільки були проанонсовані телемости. І чим це закінчилося? Власне, пане Павле, до вас тоді таке запитання. Чи вірите ви, в зв'язку з тим, що от, і ваш візові підтвердив, що команда президента, ну, скажімо так, «Слуга народу» працює як лебідь, рак і щука, що з цього щось буде позитивне? Надія вмирає останньою. Так Савченко казала, так. Ну і вона, до речі, знаєте, свого часу достатньо зробила для того, щоб той режим Порошенка, кривавий, за моментами репресії, обмеження прав людини, на щастя, пішов, сподіваємося, в небуття. Тому щось в неї не вийшло, і вона така специфічна, цікава особистість, екзальтована, але таке, не про неї. От мені здається, чого... Не вистачає команді «Слуги народу», де, як я сказав, позбирали всіх підряд. Як, мабуть, Христофор Колумб краще підбирав собі авантюристів для того, щоб вони на тому човні, на декількох поплинули до Америки. Це прямоти. Бо вони заграють, ніби це кавенівський виступ з аудиторією. То так скажемо, то сяк скажемо. А люди хочуть однозначності. Так будуть втрати. Так? Ті люди, які виступають за війну до останнього українця, або зацікавлені в заробітку на війні, такі є, в тому числі серед патріотичної громадськості, чи там, ура патріотичної, ми б її назвали. Так і серед тих, кого їх зовсім опонентів, які виступають за любов, дружбу, жвачку з путінською Росією, будуть незадоволені. Але на то ти президент і лідер. Бери на себе відповідальність і веди за собою команду. Бо виходить, що є президент, є його партія, яка разом з ним прийшла. З них формують
уряди, вже другий уряд, генпрокурорів і всіх інших. А потім виходить, що я не я і хата не моя. Мені здається, що... Так не буває. Я, до речі, от те, що я сказав, що на вчорашню презентацію ми, та сила, яка всупереч будь-якій владі, завжди, починаючи з самого початку Майдану, закликана до громадянського діалогу, ми перші і єдині, хто сказав, що цим скористаються конкуренти і зовнішні опоненти України, і всі на цьому поживляться, один в один все збіглося, то і всі ці роки ми пропонували різні інструменти для громадянського діалогу з українцями на нашій конституційній території, то нас не вважало за потрібне запрошувати на подібну подію. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Добру хвильку. Немає телефону, вже дзвіночка. Йдемо далі. Через пандемію коронавірусу у світі Україна через 48 годин закриває кордон для іноземних громадян. Таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки і оборони. Заборона діятиме 2 тижні. Секретар РНБО Олексій Данілов зазначив, що всі громадяни України, які перебувають за кордоном, зможуть повернутися. Міністерство закордонних справ попередить зараз всі установи, всі країни про те, що кордон України для іноземних громадян на 2 тижні буде закритий. Через 2 тижні, в залежності від того, в який спосіб буде розвиватися ситуація, ми на рішення Ради нацбезпеки і оборони будемо приймати наступне рішення. Те, що стосується громадян України, у нас є велике прохання, щоб по можливості обмежити закордонні поїздки, обмежити туристичні поїздки виїзду за кордон. Третє питання. Всі громадяни України, які сьогодні перебувають за кордоном, будуть мати змогу повернутися в нашу країну. Але ті країни, які сьогодні вирує коронавірус, вони будуть проходити певні процедури обсервації. Також сьогодні стало відомо, що жінка з Житомирської області, в якої був діагностований коронавірус, на жаль, померла. Їй був 71 рік. Медики ще раз наголошують, люди літнього віку в зоні ризику. Переходимо якраз до обговорення цієї сумної теми, але це така реальність, і вона стосується, бачите, світ, виявляється, у нас настільки об'єднаний, що, по суті, вже оголошено Всесвітньою організацією охорони здоров'я пандемія. Це вперше за останні 70 років пандемія. На вашу точку зору, чи Україні допоможе оце, скажімо так, випередження, щоб не допускати такого, як в Італії? Ну, я не вважаю, що у нас випередження, навпаки, ми дуже сильно відстаємо. Да, коли інші країни вже були давно готові до якихось засобів, да, застерегти цю всю проблему, то Україна дуже довго тягнула, і зараз ми на ходу, знаєте, намагаємось в польоті, в падінні якось згрупуватися. Ось недавно стало відомо, що в Харкові є інцидент. Тобто ми бачимо, що Житомирська, Харківська область, це говорить про те, що швидше за все масштаб поширення хвороби набагато більше в Україні. Тобто просто немає можливості це оперативно перевірити. Ця жінка, яка померла, 3 чи 4 рази приходила в лікарню, міряла тиск і говорила, що їй щось не здоровиться, і казала, йдіть додому, все нормально. Потім подумав, а давайте перевіримо на коронавірус. І виявилося, що вона хвора. Скільки людей вмирає від грипу? У нас же ж посилилася статистика смерті від грипу в Україні. Точно це від грипу люди померли? Чи просто їх не встигли протестувати? Так що обов'язково треба закривати кордони, треба вдаватися до всіх можливих методів. Але знову ж таки, як наша влада діє стосовно цього? Зараз 3 тижні в Києві, навіть більше, місяць, не можна маску купити медичну. Я зайшов вчора, не можу купити медичну маску. Радуцький, керівник Комітету охорони здоров'я, за такою інформацією поширеною, скупив свого часу близько 30 мільйонів масок, продав їх у Китай в 10-кратну ціну, заробив там близько 200 мільйонів гривень, а зараз уже в нас боротьба з спекулянтами. Тобто вже заборонили. Спочатку все продали, а тепер заборонили вивозити за кордон. Ну, тобто така цинічна і неоднозначна поведінка влади. До вас запитання. Ви ж не представлені політичною силою, але ви якби активні в вуличних акціях. І часто, власне, представники консерваторів, правих, ультраправих, вони стверджують, що буцімто спеціально оцю епідемію мусується, щоб... Я не конспіролог. Ні, маю на увазі то, щоб не збиралися, щоб не було реакції на ймовірне прийняття закону. Так, вони обов'язково спробують приємне і небезпечне поєднати. Тобто вони обов'язково використають цей карантин для того, щоб прийняти закон по ринку землі, всі непопулярні закони проголосувати. Я думаю, що громадськість має однозначно висловити, що якщо ми йдемо в карантин, то, будь ласка, Верховна Рада теж йде в карантин. Тому що народ їй не довіряє і без громадськ
громадського контролю, вуличного тиску, вона працювати не повинна. Це вже має бути, мені здається, на законодавчому рівні. Протести і діяльність парламенту. Дякую. Пане Павле, таке саме запитання, власне, чи в парламентсько-президентській республіці допустимо зараз обмеження, тобто карантин, навіть у Верховній Раді? Я б не розділяв все-таки громадянську активність і політичну активність роботи органів державної влади. Хай всі працюють. І ну, мені здається, що прийняли рішення якесь таке ну, зовсім огульне. По-перше, не підготовлене, а друге, знаєте, коли істерика, давайте ось так зробимо, все заборонимо, закриємо. І паралельно будемо під шумок намагатися, от, власне, додерибанити нашу землю спільну. Я б інше би підкреслив. Ви бачите, як посипалася і валюта, гривня. Ви бачите, що відбувається ще більше деіндустріалізації української економіки і падіння її темпів. Що воно якимось певним чином співпало з цією глобальною кризою капіталізму, яку ми зараз всі спостерігаємо. Це світова криза. Бо ну, для нас, як людей, для яких марксизм – це на щось страшне, зрозуміла наукова теорія, з якою треба працювати, це абсолютно передбачено було. І ми всі роки, починаючи з 2008 року, казали, що, шановні, треба готуватися до наступної хвилі, потрібно робити речі з однієї сторони, які будуть спрямовані на стимуляцію креативної роботи, на те, щоб підприємливість повернулася до українців. З іншої сторони, соціальна справедливість має повернутися до нашого загального порядку денного. Виходить, що держава українська, не тільки, до речі, як ми бачимо по світу українська, вмила руки. Ми ні до чого, ми не знаємо, що з цим робити. В нас не вистачає цих апаратів штучної вентиляції легенів. Та навіть марлевих пов'язок, це ж копійки коштує. А тут же інше, розумієте, чому небезпека ж цього коронавірусу? Що там специфічні наслідки, і просто от зараз, як оця молодь має розуміти, це старий мем про вагонетку, да, і скільки треба людей, трамвай їде, чи що там таке, переїхати три людини, чи одну, і хто з них твій родич, і треба обрати три незнайомих, чи, наприклад, ти одному родичу, і там оцей ключ перевести, кому зберегти життя, то це тепер реальність, в Італії реальність, бо не вистачає на всіх цих специфічних медичних приладів. І ми в нашій цинічній країні з цим обов'язково ще от зараз ще більше зіткнемося, бо ми і так в країна, де цинізм – це основна ідеологія. А тепер цього стане ще, на жаль, більше. І тут Зеленський, який є, ну, навіть Порошенко визнає, що він є хороший чоловік, то мав би продемонструвати, в тому числі по відношенню до своєї фракції, до нового уряду, яким чином мається поводити гарні дякую, люди. Якраз на цю тему ми зараз з вами і поговоримо. РНБО Олексію Данилову прикро за ситуацію, що сталося напередодні із його радником Сергієм Сивохою. Нагадаю, під час презентації Національної платформи примирення націоналісти почали штовхати Сергія Сивоху, він упав на підлогу, поліція лише спостерігала. Потім таки затримала 15 активістів, яким інкримінують хуліганство. Сьогодні журналісти запитали в секретаря РНБО Олексія Данилова, чому він відхрестився від презентації Сергія Сивохи і назвав її особистою позицією позаштатного радника. Давайте послухаємо відповідь. Я акцентую на цьому увагу, що є позиція Ради нацбезпеки і оборони, є позиція секретаря Ради нацбезпеки і оборони, є позиція радників на позаштатних засадах. Ще раз, може, якщо ви хочете стати моїм радником, я вас залюбки запрошую. Дивіться, пан Сивоха є громадянином України. Він має право мати свою позицію, так як і ви, так як і я, будь-який громадянин. І якщо вона розходиться, скажімо так, з іншою позицією, це не привід його, скажімо так, перепрошую, штовхати, бити, скажімо так, в такий спосіб це робити. Дивіться, ми всі українці, в кожного є своя позиція. Я можу сказати, те, що стосується, скажімо так, вчорашнього інциденту, не дуже прикро, що так сталося. Сьогодні суд обирав запобіжний захід двом азовцям, що зірвали презентацію Сивохи. Одному з них присудили цілодобовий домашній арешт до 10 травня, у справі іншого оголосили перерву. Отже, пане Богдане, я не знаю, чи ви вчора були на тій презентації, але, власне, презентація і спроба започаткувати національний діалог уперлися буквально в ті знову банальні речі, чей Крим і хто воює. Я не був, але, ну, дивіться, я керівник певної патріотичної сили і національний корпус наші товариші. Я б не хотів би, щоб вони, наприклад, коментували мою діяльність, але я скажу так. Некоректно було з боку Сивохи, враховуючи публіку, враховуючи, що там полярно різні погляди, говорити про, що це суто внутрішній конфлікт. От він вперся на цьому, що викликало обурювання реакцію. З іншого
боку, на місці націоналістів, я б вимагав би участі в цьому діалозі. Тому що діалог, якщо я розумію, планувався не з представниками ДНР чи ЛНР, а з людьми, які живуть на тих територіях. Якщо ми там націоналісти, так, у нас є претензії, ми маємо виступати з позиції солідарності, з позиції, навпаки, об'єднання. Тому, відповідно, треба було, навпаки, показувати, що ми от не цураємося, ми готові поговорити з тими людьми і готові їх переконати. Особисто я б діяв би так. Ви знаєте, все ж таки пан Сивоха там вирізали тільки фразу, деякі канали. Він говорив про внутрішній конфлікт, спровокований певними діями Російської Федерації, яка зацікавлена. Природньо, що нас всі сприймають як конкурента. Хоч з іншого боку, що ми знаємо, наприклад, із Сирії, що так само з такою ситуацією на Донбасі, не дай Бог, може розгрітися полум'я Третьої світової війни. Ми вже пробували про пана Сивоху говорити, але знову ж таки повертаємося. А яким тоді чином нам презентувати різні платформи? Це ж має... Пану Сивосі, а також і часто густо нашим опонентам, а ми сподіваємося з питання розвитку України і в тому, що Україна має бути, і Україна має бути заможним народом, все-таки ми тут є союзниками. В тому, щоб ми більш терпімі були все-таки один до одного. Настільки ми всі попереходимо вже кордони, настільки в нас же оцей, і тут, мабуть, Сивоха був правий, оце є протистояння, а іноді, знаєте, шизофренія всередині окремих людей. А може просто провокація? Або у власній команді, я зараз завершу, що я би на місці Сивохи все-таки більш тендітно би про це говорив. Більш розуміючи, що прямо перед тобою сидять налаштовані, бачимо по фотографіях, чи повів, вони навіть в верхньому одязі були. Тобто вони вже такі, знаєте, налаштовані були на самий конфлікт, який тільки може бути. Ну ти ж бач і розумій, тим більше ти знаходишся в партійному офісі президента, Слуги народу, то треба зваженим бути. Це з приводу будь-яких питань. Нам треба вчитися мові, яка буде не розділяти, а об'єднувати українців. Де солідарність, це не буде красиве слово, яке споганив Порошенко, так його партія називалася, а це буде цінність для нас абсолютно і критично важлива. А далі ми бачимо, що одна провокація зіткнулася з іншою провокацією. Провокація владна з провокацією кого там, Авакова, чи правих, чи ультраправих, чи окремих людей з правого середовища, ура-патріотичного середовища, зіткнулися і побачили вибух. І вибух, бачите, як ми виглядали мінусово для всіх людей в усьому світі. Вони ж подивилися це відео і побачили, що фактично в офісі президента людина, яка виступає від його імені, повалили на підлогу, накинулися. Ніхто нічим не міг зробити. Ми знову таки, щоб всі разом підсилювати імідж України, щоб ми демонстрували, що ми здатні на державотворення, а не господин Путін потім розказував, що ми ні на що не здатні. Робиться отака картинка. Це виходить, що насправді цінність України є важливою далеко не для багатьох людей, які кричать «Слава нації». Дякую. Ви знаєте, пане Павле, я би з вами тут повністю погодився, бо тому що пан Павло, вірніше, пан Сергій Сивоха, він ще 2 місяці тому, він був на костилях. Я просто особисто з ним спілкувався, у нього ж там і діабет, і у нього там серйозні проблеми з колінами. Але я до чого, пане Богдане, от дивіться, ви правий, ви лівий, праві, тобто націоналісти, вони присутні як шановані політичні партії практично у всіх парламентах світу. Ліві, як інтернаціоналісти переважно, теж присутні у всіх парламентах світу. І коли просто діалог, то це нормально, коли висловити свої точки зору. Коли комусь одному не дають, це тоді називається тоталітаризм. Я розумію, що некоректно коментувати дії, але я теж бачу вашу організацію. Ну, правда, ви так, здається, я був на комітеті Верховної Ради, там на Садовій, ви просто пікетували, тобто вас не було активних дій. Це якби... закону про дезінформацію? Здається, так. Як журналіст там був присутній, але з іншого боку, ну яким чином, на вашу думку, унеможливити провокації? Тим більше 5 стволів з нарізних, ну, вилучено було. Це що нормально, коли бізнес-центр, Печерський? Розумієте, на цьому місці може бути хто завгодно. Сьогодні праві мають потужну представленість на вулиці, завтра мають ліві потужне представлення на вулиці. Це симптом держави, її монополії на насилля. Наскільки держава не контролює ситуацію, настільки проявляється радикалізм в тих чи інших формах. Розумієте, так само, ви кажете, є присутні ліві, праві в різних урядах. Ну, інколи це приводить до громадянських війн, наприклад. Іспанія до сих пір не може оговтатись від цих проблем. Це нормальний процес. Давайте от абстрагуючись, розуміти, що це динаміка. Безумовно, не було крові. Значить, держава має задуматись про те, як врахувати всі точки зору, як намагатися правильно. От не можу не погодитись з опонентом стосовно того, що Сивоха мав більш... Ну, розумієте, якщо його мета – не допустити цю провокацію,
Значить, він не мав давати таких приводів. Тоді просто, якщо б у людей стояла чітка позиція провести цю провокацію, вони б виглядали по-дурному. Воно, в принципі, багато в чому, да, дійсно так виглядає. Я не думаю, що це хлопцям додасть балів, тому що, як ви сказали, інвалід, діабетик і так далі. Люди, людям набридло насилля, вони не можуть дивитися вже на це. Але, тим не менше, є певна група населення, є от певний відсоток населення, які відіграють дуже активну роль у цьому. І завтра, 14-те, у нас буде марш добровольців, якщо ви знаєте. І чим це обернеться, також невідомо. Тому треба враховувати, неважливо від статистики, хай це 15%, хай це 25%, хай це 10%. Це є наша буденність, і з нею якось потрібно жити. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Руслан, у вас такі прекрасні, конечно, собеседники. Вони настільки активно, настільки, як говориться, ясно определяють ситуацію. Но я би хотів сказати об одном. Нам необхідно все-таки, як говориться, склониться в сторону того, чтобы наша Украина, она развивалась в развитии счастья, благополучия и радости, чтобы она приобретала высокие уровни социалистических отношений, чтобы люди, которые нас окружают, Дякую вам. Ну, мушу сказати, що, ви знаєте, реакція людей, коли ви знаєте, в нас були президенти проамериканські, скажімо так, були проросійські, вибрали тепер свого парня, тобто Зеленський, це так, якби хлопець з вулиці, який там плюс образ вчителя Голобородька. І знаєте, може і добре, коли вже політики настільки самі себе дискредитували, що обрали, перепрошую, весільних фотографів, причому проголосували, ви знаєте, що Зеленського такий був позахмарний рейтинг, до речі, ще досить великий рейтинг лишається, що він би назвав, наприклад, на свого кота чи на собачку, його би обрали би депутатом. Ну, на жаль, це якраз дискредитація парламентаризму тої такої старої школи, але, можливо, шанс для того, щоб якесь інше покоління прийшло. І, до речі, ми бачимо сьогодні досить цивілізований діалог, причому лівого і правого, бо сподіваюся, у майбутньому чинних політиків. Ще у нас є дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Так, доброго вечора. Можу задати вопрос вашому гості, от справа, який сидить. Вот, знає ли він, як я з Донецька дзвоню, знає ли він, як почалась війна в Донецьку? А я вам скажу, коли такі товариші, як він, побіділи на Майдані, погнали, значить, в Донецьк з бітами, з кастетами, и сказали, все, ребята, теперь будет по-нашему. Сейчас вашего Ленина вот это свернем, улицы переименуем. А донецкие ребята сказали, нет, по-вашему так не будет. Вот так началась война. А да, теперь, она началась еще трешки раньше. Крым вот этот, когда Матейчук не слазит с телеэкрана. Мне под Корсом Шевченковским, что вы знаете, избили людей. Дякую. Ми справа тим, що ви все правильно охарактеризували як перший етап, але, на жаль, потім цим етапом скористалися сили, які знаходилися за межами України. Донецькі, луганські парні і в Києві були трішки раніше до цих всіх подій. Я пам'ятаю, що ми мали антимайдан. Тобто цей конфлікт, він давно зароджувався в нашому суспільстві. Дуже шкода, що він вивився у ці криваві події. Але це от зріло і це тліло з самого початку нашої державності. Я можу розгорнути детальніше цю тему, але я так розумію, у вас там інше питання. Ні, не то, що інше. Про тим, що вам задали питання, власне, як представнику правого середовища, і я знаю, бо я був... Ні, дивіться, я що скажу. Можливо, така радикальна теза, да? Я не демонізую навіть наших там відвертих ворогів, сепаратистів. Да, то я не говорю, що там всі рогаті, ватніки, типу, з очима на лобі, які там п'ють кров дітей і так далі. А от коли жінка говорить, от відчувається, що вона от пишається донецькими парнями і так далі. Проблема в тому, що оці люди, вони себе асоціюють з Росією, з Радянським Союзом. У них там дідусі герої, там хтось воював в Червоній армії, хтось там був видатним інженером і так далі. Логічно, що вони себе асоціюють з цим. Проблема тут, це до нас питання, до українців, що ми, на жаль, не пропонуємо їм нічого такого конкурентно здатного. Оце проблема. Це над тим, що постійно проводяться роботи, про чим потрібно думати. Що нам не просто треба якусь там агресію нести, да, і нам треба якийсь сенс їм запропонувати. От над цим і мають працювати українські націоналісти. Не процес, а результат. Я думаю, ви що не всі погодяться, від Донецька до Львова всі погодяться, що було б добре, якби була, Україна була суверенною, суб'єктною країною, в якої була потужна промисловість, якою був потужний ВПК і так далі. Всі, це всіх обговорюється. Дякую, це, звісно, не обговорюється. Йдемо далі.
Арсенал зброї і боєприпасів нелегально намагалися вивезти з району операції об'єднаних сил до інших регіонів України. Двоє чоловіків везли в мікроавтобусі ручні протитанкові гранатомети, кулемети та кілька тисяч бойових набоїв різного калібру. Правоохоронці зупинили їх на блокпосту на дорозі Лисичанськ-Бахмут. Власне, пане Павле, я розумію, що ви теж як лівий, то ви пацифістом, ви не прихильник там військового вирішення економічних проблем. Але дай ситуації, оцей бардак в тому, що це ж тільки один. Мікроавтобус зупинили, а стільки десятки їх приїхало без перевірки. Оце, як ви думаєте, цю вакханалію з нелегальною зброєю в Україні можна яким чином зупинити? Тут треба бути реалістами. Все це закінчиться, коли закінчиться війна. Бо контрабанда, бо наявність людей, різних людей, які перетинають цю умовну лінію розділення, в тому числі з тієї сторони, наявність величезної кількості людей, які в тому числі на чорному ринку торгують зброєю, не дозволяє нам зараз якось демагогічно сказати, от ми там завтра прийдемо, якщо війна не закінчиться, то ми все це припинимо. Але є інша сторона, що коли ми бачимо повну корупцію серед спецслужб, серед всяких правоохоронних органів, коли ми бачимо, що спочатку цього Рябошапку вже відставленого всі носять як принцесу на горошині, а потім виявляється, що це саме неефективний був. Тобто, коли про результат ніхто не переживає, окрім небайдужих громадян і альтернативних політичних сил, то ми таке будемо бачити кожен день і декілька разів на день. Дякую. Мені дуже сподобалася ваша пара, тобто праві і ліві політики. Я тому, але коротеньке запитання, перед тим, як ми перейдемо до останнього запитання. Ви прихильник того, щоб зброя була, короткоствольна нарізна зброя була у вільному продажі для населення? Ні. Дякую. Ви? Я прихильник і скажу тому, що вся статистика доводить до того, що це зменшує криміногенну ситуацію. Тобто нелегальні створи як були, так і будуть. Вони до війни у нас на руках українців було декілька мільйонів нелегальної зброї. Зараз злочинцю нічого не заважає піти купити зброю. А мені для того, щоб захистити свій будинок у криміногенному районі, такої можливості немає. Я б, якщо можливо, додав би дуже важливу справу. Це маленький інцидент, дуже такий невеличкий. Да? Там зброю привезли, він загальну статистику не змінює. Я пам'ятаю часи Порошенка, коли ми розкрили наша організація корупційну схему про те, як через наші території з Германії закупались медичні засоби для сепаратистів, і через човнуків, так званих, через кордон, нитки, там всі голки, все, що потрібно, туди йшло. І коли ми цю ситуацію розкопали, ніякого ходу нам не дало, тому що на цьому керівництво спецслужб сиділо. Медичні засоби це все ж таки для того, щоб рятувати життя. Я а зброя згоден, трошки інше. Але вони йшли саме військові. Але мені сподобалося ваші абсолютно різні відповіді, і це є тема. Сподіваюся, якщо я вас запрошу, можна що ви прийдете обговорити. Гаразд, і на завершення остання тема. Через коронавірус в азіатських країнах скоротився туристичний потік. І сотням голодних мавп доводиться битися за їжу. Ось це відео з району Муанг Лонгбюрі в Таїланді. Голодні примати наповнили вулиці міста, там дві конкуруючі зграї. Зазвичай кожна з них не претендує на чужу територію, але через нестачу їжі це правило було порушене. Я не хочу робити жодних аналогій, бо тому що, розумієте, людей теж можна довести до такого скотського стану. Але у вас є буквально по одній хвилині на рефлексування. Мені дуже подобається фраза відомого радянсько-грузинського філософа Мераба Мамардашвілі про те, що людина – це є зусилля бути людиною. І наша принципова відмінність від тварин – від того, що ми здатні всупереч своєму егоїзму об'єднуватися, бути солідарними і будувати позитивне майбутнє не тільки для себе власне і для свого оточення, але й для всього загалу народу, а також всього людства. І от дивлячись на такі фрагменти, дивлячись на кров, яка лється під час війни, ми мусимо постійно задумуватися і робити над собою зусилля, дуже важкі зусилля, щоб залишатися людьми, а також закликати і робити умови, в яких інші люди будуть людьми. Тут, до речі, треба відзначити, що 8 березня ми були по різні сторони масових акцій. І мені здається, що воно відбулося більш-менш адекватно і нормально. І кожен проманіфестував те, за що переживає. Тобто мене не захоплює, але є надія, що в Україні, коли зміниться тотально не на демагогію популістів, дякую, а політична влада, то в Україні є шанс. Дякую. До вас таке саме, власне, запитання. Коли є натовп,
і енергії однієї одиниці, яка вважає, що вона права. От я от хотів би один ще приклад привести. Приматів трошки важко розбирати, але в одній в колумбійській в'язниці є цікавий соціальний експеримент. Там сидять в'язні з правих екстремістських організацій і в'язні з лівих екстремістських організацій. І 70% звичайних нейтральних в'язнів, які як наче населення. Так от, в правих в'язнів у них є власні ресторани на різних кухонь, у них є фінансове забезпечення бідних, вони віддають соціальне житло. В лівих в'язнів, якими керує професор математик, фізико-математичний професор, да? У них там трошки бідніша ситуація, скрутніша і так далі, ну, значно скрутніша, вони фінансуються за рахунок продажу наркотиків за межі в'язниці. Так от, це розділення органічне, воно завжди панувало ще з часів Спарти і Афінів. Просто справа в тому, що в правих в'язнів, всередині в'язниці є ще одна маленька в'язниця. Дякую. Зрозуміло. А давайте от без в'язниці будемо. Все, гаразд. Це нас об'єднує в цій аудиторії. Перша година нашого ефіру добігла до кінця. Нагадаю, в цій годині разом зі мною були лідер партії Республіка Павло Вікнянський та лідер руху «Традиції і порядок» Богдан Ходаковський. Дякуємо їм за таку експресивну, але змістовну розмову. А за мить ми повернемось до ефіру і з новим гостем обговоримо нові теми. Тож дочекайтесь.